З 1 серпня угода про безвізовий режим України з Турцією набрала сили. Угода передбачає, що громадяни зможуть перебувати на території іншої країни без отримання візи до 30 днів з моменту виїзду. Загальний строк перебування громадян на території іншої держави не повинен перевищувати 90 днів в межах 180 днів з дати першого виїзду. Причому і українці, і турки, які планують перебувати на території іншої держави більше з метою працевлаштування, з'єднання з родиною або навчання, повинні отримати візу згідно із законодавством держави перебування. Проїзними документами, дійсними для поїздок українців у Турцію згідно згоди, є закордонний паспорт громадянина України, проїзний документ дитини, посвідчення особистості моряка, посвідчення члена екіпажу літака.